Сьогодні близько 15-ї години під час несення служби по охороні публічної безпеки прифронтового селища Талаківка екіпаж групи реагування патрульної поліції Кальмівського відділення Маріупольського відділу поліції у складі трьох поліцейських на службовому автомобілі Renault Duster підірвався на протитанковій міні. Загинув майор поліції, двоє наших колег отримали поранення різного ступеню важкості. На місці події працюють вибухотехніки, кінологи зі службовими собаками, які обстежують територію на наявність мін та інших вибухових речовин. По даному факту відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 258 Кримінального кодексу України терористичний акт. Особовий склад поліції Донеччини сумує та співчуває родині, рідним та близьким майора поліції. Також ми боремося за життя і здоров'я поранених наших поліцейських. Капут отлетел метров на 50. Мигалка на дереве висит.